Перед різдвяні роздуми, день 21, Мати Господа. Євангеліст Лука, який списав такі гарні речі про пречисту Діву Марію, про воплочення і народження Ісуса, ще промовчав про багато речей, які цікавлять християн, говорячи, наприклад, що Марія швидко вибралася до Єлизавети, нічого не згадує, чи вона пішла сама, чи святий Йосифом, не згадує, якою була її зустріч з Захарією, не згадує якоїсь розмови Марії з Єлизаветою під час тримісячного побуту в Айн-Карімі. Проте Лука звертає свою увагу на все те, що веде до мети, яку він поставив перед собою, а саме звеличити Марію як Божу матір. З цією метою він записав те, що має велике значення на прославу Марії. Це слова Єлизавети, якими вона привітала Марію. «І звідкля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого?» Цими словами перший раз з боку людей підкреслюється велике значення і вплив Марії як матері Господа Ісуса Христа. Щоб зрозуміти силу цих слів, треба взяти до уваги давні звичаї східних народів. Колись у справа наступництва царя на престол, крім писаних чи неписаних законів і звичаїв, дуже велику роль відігравали матері, особливо там, де панувало багатоженство, полігамія. Матері правних чи неправних синів старалися усіма способами, щоб їхній син став престолонаслідником. Це багато залежало від війська, якому такі матері-суперниці обіцяли різні винагороди, якщо вони допоможуть і поставити сина на престолі. Чим більше така мати обіцяла, тим більше сподівань могла мати про успіх свого сина. Такій матері вірили, бо знали, що перед царем найбільшу повагу мала його мати. Вона найперше старалася за допомогою сина знищити всіх можливих суперників, щоб укріпити царювання свого сина. Мати мала більший вплив на царя, ніж його жінка чи улюблениця. Бо жінка завжди побоювалася, що якась інша жінка, краща, молодша, може полонити серце царя, який міг би відкинути її і вибрати нову жінку. Зате мати, яка дала життя і може також допомогти засісти на царський престол, була незмінною, і тому вона не боялася суперниць під цим оглядом. До цього ще треба додати, що давнину царя вважали Божим сином, отже його матір була тим засобом, яким божество послужилося, щоб привести на світ Божого Сина. Задля того мати втішалася такою великою гідністю і впливом на царському дворі. Такі звичаї сягають дуже далеко переісторичних віків. Так, наприклад, поема Гільгамеша, головний герой, коли хоче знати значення своїх снів, питає своїй матері, її радиться та просить у неї молоток за нього, бо вірить у її сили. Та, як знаємо, зробив це Валтасар, коли затривожився видінням, яке бачив під час банкету, що якась невидима рука писала незрозумілі слова, коли тих слів не було, не могли розгадати всі тодішні мудреці. Мати Валтасара радить йому покликати пророка Даниїла. Цар послухав матері і покликав його, і той пояснив значення видіння. Подібне маємо серед ізраїльського народу, коли цар Давид уже постарів, його жінка Весавія заступається за сина свого Соломона, припала Весавія на коліна і вклонилася цареві. Цар запитав, чого бажаєш? Весавія відказала йому, пане мій, ти заприсягся був твоїм слугиню Господа, твоїм Богом. Син твій Соломон буде царем після мене і засяде на моїм престолі. Але та сама Весавія вже не паде на коліна перед царем Соломоном, який став царем через її заступництво. Як же війшла Весавія до царя Соломона, що говорив з ним про Адонію, цар підвівся і вийшов, і назустріч склонився перед нею та сів на своєму престолі. Поставлено ослін для царевої матері, і вона сіла з правого боку царя, і мов її цар, скажи лиш, мамо моя, я певно не відмовлю. З того бачимо, Савія поводиться перед чоловіком царем Давидом як слугиня, а перед сином царем Соломоном як мати. Тому всі піддані старалися якнайкраще вшанувати матір царя, а також через неї виєднати собі ласки в нього. Якщо котрись із підданих сказав, мати мого царя є за те, то, напевно, одержав би те, чого просив. Все вище сказане застосуємо до Марії, як матері Господа царя. На
царями, якою мусить бути її могутність, тому старому завіті думали, що Месія прийде в зрілому віці, щоб не мати матері, яка впливала би на нього. Проте в новому завіті цар і Господь хотів народитися від жінки, пречистої діви Марії, яка стала його матір'ю. Свята Лизавета натхненням Святим Духом пізнає особі Марія, матір Месії, Господь нашого, і тому так радується. Дякую тобі, Господи, за мою маму, яку ти посилаєш для мене. Дякую тобі, Ісусе, за Марію, яка народжує Спасителя мого. Дякую тобі. Амінь.